Допомога волонтерів Червоного Хреста миколаївцям. Згорів склад із комплектуючими матеріалами та фурнітурою. Наслідки обстрілів одного з підприємств Миколаєва. Вихованцям дитячої художньої школи вручили свідоцтва про закінчення навчання. 13 березня російські війська ракетою знищили будинок Наталі. Зі своїми домашніми улюбленцями жінка залишилась на вулиці. Волонтери Червоного Хреста допомагають Наталі з продукцією для неї та її тварин. Наші менші. Ну як же ми приручили к себе? Як же їх тепер оставити? Кожного дня Наталія приходить до свого будинку, аби погодувати домашніх тварин. 13 березня російські ракети знищили помешкання жінки, де вона проживала зі своїми домашніми улюбленцями. Сама ночує у людей, які запропонували квартиру для тимчасового проживання. Тварин забрати туди не може. Марта цього року. Вот, в 11 часов дня летіла ракета, яку мені чекали. Куди-то оттуда попала сусідкину кришу, сусідки моєї. И пробила стенку между мной и соседкой. Образовалась дыра такая огромная, и начался пожар. Слава Богу, мы были на улице, и нас не повредило. Если бы мы зашли в дом, то просто бы нас не было. Остались наши животные. Вот мои собаки, мои хорошие, которые жили со мной в доме. Большой, который баксик, старенький такой. Ему, конечно, тяжело оставаться и ночью быть, и не привыкший, конечно, по старости, он уже хочет отдыха. З їжею допомагають волонтери Червоного Хреста. Вони ще приносять корма для тварин. Середньо я бачила цей вибух, я живу тут неподалік, і ця трагічна історія мене, звісно, торкнула. І також я займаюся, є куратором проєкту з тваринами, допомоги власникам тваринам, тварин, а також тих, хто опікується тваринками брошеними. І взагалі вся ця жахлива ситуація мене збентежила, тому ми допомагаємо і гуманітарною допомогою, і тваринам безпосередньо, які тут залишились. Дві собаки, два кота, та ми привозимо корм для котів. Так, для собак, і трошки підкормлюють інших тварин ця жінка, тому ми їй допомагаємо, трошки більше корму даємо, надлишок, щоб можна було погодувати вуличних тварин. Коли взорвалось, шум був, взрив ракети, і він тепер лає на кожен взрив, а іноді предвосхищає ці взриви. Окрім своїх двох котів та собак, Наталія годує і вуличних тварин. Постійно доглядає і старого собаку жучка, який отримав поранення лапки внаслідок обстрілу того ж 13 березня. Ось ця лапка, бачите? Теж 13 марта прилетів осколок, попав йому в лапу. Дуже довго його лічили, лапа була дуже огромна. Ось у нас такий добрий пісик. Він теж прибився і так всі його підкармлюють рядом в дом. І так же і вилічили його. На відновлення свого будинку жінка не має коштів, житиме в знайомих. Тварин не залишить, а щодня буде їх навідувати, говорить Наталія. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Підрахувати збитки нині неможливо. Згорів склад із комплектуючими матеріалами та фурнітурою. Втім, підприємство продовжить роботу. Журналістам Суспільного показали наслідки попадання крилатих ракет у завод з виготовлення металопластикових вікон та дверей. 18 червня надвечір у Миколаєві пролунала серія вибухів. Дві крилаті ракети влучили у завод металопластикових конструкцій, ще одна – у сусіднє підприємство. Влучили безпосередньо у центр підприємства. Сила вибуху була такою великою, що постраждали всі будівлі. У всіх будівлях підприємства вибиті вікна, рами, впали стелі, стіни потріскались. Тут встановлені вікна власного виробництва, які проходять перед використанням випробування на міцність, розповідає Дмитро Максимук. В процесі виготовлення метеопластикових вікон ми паяємо конструкції, випробуємо їх на міцність зварного шва. Воно ніколи не лопається по сварному шву. Воно лопається в сторонах, тому це міцний продукт,
Але, як ми бачимо, у результаті цих вибухів конструкції всі деформовані, деякі навіть тріснуті по пластику, що нам говорить про силу того вибуху, який був. Зруйновані й офісні приміщення підприємства. Як вони показують їхній настоящий руський мир і примушують нас жити в таких же умовах, як вони живуть в своїй країні. Після влучання ракети в склад приміщення зайнялось. Це був приміщення складу для комплектуючих металопластикових вікон. Він згорів вщент, тому що тут були і піна монтажна, і клея, тобто вироби, які легко, так, легкозаймісті були. І тому потушити було майже неможливо це. Коли ракети влучили у завод, на території перебували лише троє охоронців. Чоловіки скористались правилом двох стін – бігти в укриття часу не лишилось. Вони не постраждали. Понівечено також автопарк підприємства. Там був паркінг і деякі десь біля 4 машин були припарковані внутрі. І це результат того, що на неї просто все обрушилось. Порахувати збитки, завдані заводу російськими ракетами, наразі неможливо, говорить Дмитро Максимук. Навіть якщо б ми намагалися порахувати збитків, то ми це просто не змогли би зробити, тому що при кожному, при кожній розкопках, при кожній розборках ми виясняємо нові якісь пошкодження. Щоб ви розуміли, одна з таких ракет попала в нашу ОДА, а нам тут прилетіло 3. Та попри руйнування та завдані збитки, зупиняти виробництво не планують. Ми вже домовились з нашими постачальниками, що вони нам зможуть надати деякий кредит на період часу, але все обладнання ціле. І зараз, в такий час, крім того, що людям потрібна робота в такий тяжкий час, і людям потрібно закривати всі ці наслідки взривів. І просто ми не можемо не працювати. Ми будемо боротися, поки ми маємо на це змогу. На своєму, так назвемо, фронті. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині вчора ввечері внаслідок обстрілів села Новомиколаївка Первомайської громади одна людина загинула, 4 зазнали поранень. Зруйновано один будинок, кілька житлових будинків пошкоджено. Вранці атаковано Миколаїв і передмістя з важкої ствольної артилерії та ймовірно ракетного комплексу «Точка-У» з напрямку окупованих територій Херсонщини. Пошкоджена територія та кілька автівок цивільного автопідприємства. Намагаючись поцілити в одну із телевеж, рашисти епічно вчергове влучили у вуличну вбиральню. З усиллями кремлівських пропагандистів телевізійне мовлення в голові окупантів тісно поєднане з містом вбиральні. За минулу добу, 23 червня, на Миколаївщині поранення отримали 17 людей. Дітей серед травмованих немає. Про це повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебувають 266 людей. Ще 74 людини отримали допомогу амбулаторно. За 4 місяці повномасштабної війни станом на 24 червня на території Миколаївської області виникли 824 пожежі, 232 з них сталися через обстріли Збройними силами Російської Федерації. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За даними рятувальників, майже половина пожеж, що сталися внаслідок обстрілів, були в житловому кварталі. 111 пожеж. Окрім житлових будинків, через обстріли росіянами горіли території державних та приватних підприємств, комунальні заклади, поля із врожаєм, лісові урочища тощо.
Українські воїни ліквідували 34 530 окупантів, знищили 1507 танків, 3637 бойових броньованих машин, 759 артсистем, 99 ППО та 241 реактивну систему залпового вогню. Збили 216 літаків, 183 гелікоптери, 622 безпілотники та 137 крилатих ракет. Знищили 2553 авто і цистерни, а також потопили 14 кораблів і катерів. Миколаївські школярі складатимуть національний мультимедійний тест в очному режимі. Пункти здачі тесту ще визначають, але відомо, що станом на сьогодні тест можна буде здати в селі Коблеве та в місті Нова Одеса. Для здачі тесту школярам доведеться їхати в населені пункти, які будуть в переліку. Учні, випускники, хто хотів, і або ну, вже почав реєструватися там з 1, по-моєму, лютого і зареєструвався на ЗНО, вони перереєструвалися на цей національний мультимедійний тест. Міністерство підійшло дуже серйозно до цього, значить, там 60 питань, 20 питань – це українська мова, не література, а суто українська мова, 20 питань з математики і 20 питань з історії України. На столі лежить свідоцтво про позашкільну освіту з образотворчого мистецтва, атестат з високими балами та дві відзнаки. Це документи Мілени. Дівчина в дорозі, скоро приїде. Школа зараз не працює в звичному режимі, але дистанційно робота триває. І ми не можемо вручити дипломи так, як ми це робимо завжди. Ми це завжди робимо урочисто, на шкільному подвір'ї, під музику, з квітами, з кульками кольоровими, з подарунками, з щасливими батьками та їх дітьми. Приміщення майже порожнє, окрім кількох співробітників, зазвичай тут зараз під час війни нікого немає, до ряду стоять мольберти на стінах, підлозі, в коридорах роботи вихованців школи. Вперше мене сюди привів мій дідусь і сказав, ти будеш малювати. І ось 4 роки малюю. Колись було складно, тому що багато завдань було, не тільки завдань по художній школі, а й просто по школі і якісь дополнительних, ну, получалось, і от єсть. Не доїхали до виставки та ще не завершені роботи Марії. Дівчина зі своїх 15 років 9 малює. Цікавиться дизайном одягу, вірить, що ескізи з паперу перевтіляться в сукні для жінок та одяг для чоловіків в реальному житті. Розповідає, дистанційно працювати важко, тобто важко не відволікатися від улюбленої справи на побутові речі. Тут ми малюємо різні натюрморти. Графікою у них саме робимо різні натюрморти з допомогою красок, як гуаш, акрил, іноді маслом малюємо, аплікації та дуже багато чого всього різного. Взагалі я вже закінчила навчання, 4 офіційних років у художній школі, але зараз я навчаюся ще 2 роки, які є додатковими, щоб поглибити знання. Загалом до початку війни тут навчалося близько 400 дітей. Займалися від 6 до 12 годин на тиждень, в залежності від своїх можливостей. 4 роки повний курс – це малюнок, живопис, композиція, історія образотворчого мистецтва, скульптура та художня обробка деревини. Плюс 2 роки доповнений – це за бажанням, тобто поглиблений. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Червня у Миколаєві протягом дня буде хмарна погода, нічний дощ закінчиться ще до світанку. В день він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. Температура повітря коливатиметься від 15 градусів вночі і до 25 в день. Вітер вночі північний, який вранці зміниться на північно-східний, до 4,8 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 95%, в день знизиться до 47. Тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика.